To be Ukrainian презентує. Чому ми боїмося лоскоту? Hey, Україно, це Михайло, і сьогодні ми будемо говорити про гумор, комедію. Що робить речі кумедними, і чому в такому випадку ми сміємося? І яка мета сміху, і чому ми сміємося, коли нас лоскочуть? Що ж, люди вивчають це. Їх звуть гелотологісти. І ми досі не знаємо всіх відповідей, але ми знаємо те, що шанси людини на сміх збільшуються в 30 разів, якщо поряд з вами є інші люди. Привіт, хлопці. Ми також знаємо, що немовля сміється до того, як вивчить мову. І що народжені сліпими та глухими теж будуть сміятися. Існує тисячі різних мов, сотні тисяч діалектів. І це не заважає нам всім сміятися однаково. Головний мозок постійно шукає моделі, шляхи пізнання світу, щоб передбачати, що нас очікує далі. Це наша еволюційна перевага. Тому коли починається щось, на що ми очікуємо, а потім раптово змінюється, це дивує нас або веселить. На це ми часто реагуємо сміхом, тому що дізнали щось нове, а саме про новий логічний порядок. Згідно цієї теорії, такі речі кумедні, бо демонструють розбіжності між очікуванням і тим, що насправді відбувається. Будь-то собака, одягнена як людина, чи використання гри слів. Іншими словами, комедія – це навчання. Коли ви дізнаєтесь новий логічний порядок якогось жарту, він перестає бути кумедним. Саме через це жарти кумедні лише в перший раз, а не в кожен наступний раз після цього. Подивіться на цей знак відсотка. Чудово, ви всі знаєте знак відсотка. Але крім відсотків, існує проміле і базисний пункт. І вони зовсім не кумедні. Так, це може бути новою інформацією для вас, але вона схожа за змістом на логіку знака відсотка. Дивіться, що Дімітрі Мартін показав нам. Додавши лише одну лінію, виходить людина, яка радіє, що змогла нарешті похезати. А це вже прикольно. Але ми сміємося не лише від кумедних речей. Як щодо лоскоту? Як він взагалі працює? Багато хто з нас не любить, коли їх лоскочуть, і в такому випадку важко щось зробити, тому ми просто сміємося. Що ж, можливо, пояснення полягає в тому, що лоскіт допомагає навчити змалку дітей оборонній поведінці. Чи це збіг, що місця більш чутливі до лоскоту також є найбільш вразливими, і ми їх інстинктивно прикриваємо, коли уражені? Крім того, наявність сміху від лоскоту може спонукати людей навмисно лоскотати інших, тим самим вчити їх навичкам оборони. Лоскіт може грати певну роль навіть перед тим, як ви народились. Щоб уникнути лоскоту, немовля приймає позу, в якій зручно народитися. Фізично сміх залучає надгортанник. Це така маленька річ, яка захищає трахею під час ковтання. Це надає їжі і напоям потрапити в наші легені. Я знаю, це не зовсім кумедно, але саме тут народжується сміх. Надгортанник звужує гортань, і ми отримуємо реготання. Дуже цікаво, що надгортанник має власні рецептори. Це значить анатомічно, комедія дійсно справа смаку. Забирайтеся звідси! І як завжди, дякую за перегляд!